Поліна, до кінця офіційної зими залишається менше місяця. Ти рада? Да, я повна оптимізму і сил. О, як? Тоді поділися секретом, тому що мій стан на зимовому фініші залишає бажати кращого. Так, на що жалитися, вважаємо. Мені на що не вистачає сил, безсоння, не можу зосередитись. Все понятно, зомбі-ефект. Поліна, якими ми тут термінами заговорили? Це що означає? Это означает, Дима, что тебе нужна помощь, иначе все, как говорила моя бабка, таким и останется. Что? Так что ж тепер робити? Давай немного отвлечемся от наших хандры и посмотрим следующий сюжет. Давай. Спочатку були дика Руслана, потім епатажна Вєрка Сердючка і голосна Ані Лорак. Як бачимо, примхливе Євробачення Україна підкорювала у різний спосіб. Цьогоріч українці відправляють на міжнародний конкурс молоду виконавицю Марію Яремчук. Поп-конвеєр поспілкувався з донькою легендарного Назарія Яремчука і дізнався, з яким багажем вона відправляється до Копенгагена. І от співачка кладе руку на серце і запевняє, що не буде копіювати нікого з іноземних виконавців. Дуже погано, коли артисти починають брати приклад, дуже конкретно брати приклад з Європи або з Америки. Марія вже вигадала, у якій сукні буде виступати. Але не чекайте побачити співачку у тваріннях провідних дизайнерів. Буде все скромно, але зі смаком. Я, скоріше, буду намагатися робити ставку не на яскравість костюму, а на витонченість і вишуканість, і простоту, але з якимись ізюминками, щоб це було смачно. Ізюмінок на Євробаченні завжди вистачає, тому простеньку сукню конкурентною перевагою важко назвати. Утім, Марія розраховує не на вбрання, а на іншу секретну зброю. Наші жінки найкрасивіші, те, що в нас найспівочіше. Нація, у нас наймелодійніші відчуття якесь є таке на рівні менталу, так? Музики, ну і що ще? Тобто негрів у нас не буде, тому що це не наша особливість. Маємо надію, слова Марії не почує Франциско Гомес, який займався постановкою її виступу у національному відборі. До речі, популярному хореографу не знайшлося місця у команді співачки. Ні, це не Франциско Гомес. Ми робимо концептуально інший номер. Про цей концептуальний номер Марія не квапиться розповідати. Нам ледь вдалося витягнути з неї одну фразу. Я вам скажу тільки таку маленьку затравочку, да? Що ми будемо робити акцент на світлі. На світловому шоу. Окрім світлового шоу, співачка вдарить по вухах європейців симфонічним оркестром. Яремчук записала нове аранжування до пісні TikTok. Оцінити шанси нашої представниці на цьогорічному Євробаченні ми попросили колишню учасницю цього конкурсу від Росії Анастасію Приходько. Я не то, що нічого не можу сказати, я не вважаю це композицією, к сожалению, такого конкурсу, тому що я не слышала раніше, як вона поє, но судя по цій мегапесні, голос там є какой-то. Що ж, до 6 травня, а саме тоді розпочнеться конкурс, ще далеко. Час на підготовку є, адже поки що скромна сукня, загадкове світлове шоу і симфонічний оркестр не обіцяють нам тріумфу на Євробаченні. Я бажаю і прошу вас, щоб ви надіялись, тримали кулачки, тому що ці всі посили в космос, вони завжди дають про себе знати. І я думаю, що якщо кожен правильно сформулює своє бажання і пошле його кудись туди, то ми займемо дуже хороше місце.